Ми знаходимося під мурами колись могутнього барського замку. На сьогодні це, на превеликий жаль, рештки. І за ці застанції ми завдячуємо саме, знову ж таки, Російській імперії, яка в свій час таку могутню твердиню зруйнувала. Замок барський датується серединою 18 століття. Мури, біля яких ми знаходимося, це якраз є мури замку 17 століття, але всередині цього замку, тобто він якби обріз замок, який датується 15-16 століттям. Там є бійнички, до речі. Ти пам'ятаєш, Сережка, так? А отам вверху вони. Зараз будеш бачити. Так. Вони, їх взагалі тут 6 штук є, якщо так, тільки вони десь більше розвалені, десь менше. Ну, коли це все розкрите, то воно... 21-й рік був таким знаковим, і на 22-й було дуже багато планів у нас. Я зараз підійду, щоб ти зорієнтувався, де вона є. Це, до речі, розкоп робили теж, але це визначали глибину залягання. От воно йде, отакі, от видно, як вони зведені, такі камінчики. Бачиш, вони таким радіусом йдуть. І ось тут теж вони є, вон вони є. Але вони замуровані, тобто це, знову ж таки, період більш ранній. Це ці бійниці були там на тому етапі, коли замок був там от 16 століття, можливо. Це треба датувати ще, цим якраз і брали зразки розчинів. Брали розчин в різних місцях для того, щоб по розчину можна датувати період, коли це один із методів, коли це будувалося. На меті так і мали. 22-й рік – це мав бути якраз роком от розкопок зовнішніх мурів, цих повністю розкриття їх, і, ну, і вже додаткового там проведення досліджень, щоб визначити саме, що ж тут було до того, як з'явився цей замок. О, ось тут дивись, як видно каміння, яке виступає, наскільки воно виступає, і от там всередину, яке заглиблення. От. Дерева ростуть, коріння розширюється, відповідно починає розтискати каміння. Виявляється, для того, щоб це звідти витягнути, ці пеньки, які залишились, і це коріння, на їхнє місце треба заливати розчини. Тому що якщо ми залишимо їх відкритими, ти правильно кажеш, прийде зима, потрапить вода, потім лід, і лід, розширюючись, робить свою справу, ну таку, не добру справу, але це саме стимулює оці випади. На жаль, це те, що можна назвати найкращим станом. Але от як зверни увагу якось внизу, наскільки воно все-таки видно рівненьке, пряменьке. В Речі Посполитої фортифікаційний об'єкт, який тут був, це була резиденція польської королеви Бони Сфорци. Це була її, одна з її резиденцій. Це річка Рів. Це її тут заплава така, вона утворює озеро. І є свідчення того, що вода підходила під самі мури. Можна вийти аж сюди на центральний редан, центральний такий бастіон, ріг. От якраз самий центр цього редану, виступаючого бастіону. Якщо дивитися в напрямку моєї руки, ми бачимо розташований на сьогодні це монастир сестер бенедиктинок-місіонерок. Це будівля, яка в своїх стінах бачила заснування Барської конфедерації. Період, який я називаю початок кінця Барського замку. Є документи, в яких сказано про те, що звернення є до царя, і якби розпорядження вже від нього, про те, що ми даємо дозвіл на те, щоб розбирати каміння і цеглу, тобто розбирати приміщення, розбирати замок для будівництва інших там об'єктів. Тобто це такий історичний теж момент, але за цим всім стоїть, знову ж таки, Російська імперія. Підсумовуючи все вище сказане, все те, що ви побачили, хочеться тільки побажати всім нам
щоб ми цінували те, що маємо. І якщо можливість є зберегти, то максимум прикладати зусиль для цього, щоб вберегти те, що ми маємо на сьогодні. А ще краще шукати варіанти для вирішення питань з залучанням коштів, інвестуванням в напрямок туристичний, для того, щоб було що показати дітям, онукам, ну і всім тим, кому не байдужа історія нашої держави в різні часи її існування.